Доброго ранку, 8 година. Ми готові продовжувати розповідати про події четверга, 21 лютого, в студії ведуча Світлана Поробок. Конфіскували собаку та наклали штраф у розмірі 51 гривня хмельничанці, котра не дотрималась правил утримання домашніх тварин. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Собака покусала перехожого, після чого чоловік звернувся за допомогою до медиків. Про це повідомила прес-секретарка Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Каже, в минулому році Хмельницький міськрайонний суд розглянув 12 аналогічних справ. Цього року таке порушення зафіксували вперше. Провадження Хмельницького міськрайонного суду дійсно перебувала справа відносно мешканки міста Хмельницького, яка допустила безконтрольний вихід домашнього улюбленця, а саме німецької вівчарки, поза межі господарства, яке було відповідним чином огорожено. В результаті цього тварина покусала перехожого. Судом було визнано мешканку міста Хмельницького винною у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено частиною 2 статті 154 Кодексу про адміністративні правопорушення, а саме це порушення правил утримання тварини та накладено на адміністративне стягнення у вигляді штрафу та конфісковану тварину. До завтра з 8 до 17 години на провулку Пилипчука в обласному центрі обмежать рух транспорту через омолодження дерев. Про це повідомили в комунальному підприємстві по зеленому будівництву та благоустрою міста. Обрізку дерев проводять на ділянці від вулиці Проскурівської до вулиці Шевченка, у зв'язку з чим рух транспорту на зазначеному відрізку тимчасово призупиняють. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чинівці, М-12 Стрий-Знам'янка та в обласному центрі поліцейські не виявили нетверезих за кермом, минулося без дорожньо-транспортних пригод. За ніч в обласному центрі службу 102 викликали 56 разів. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 25 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 8 дітей, 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 600 грамів, найменша – 2 кілограми 800 грамів. 3 мікрорайони Хмельницького залишаться сьогодні без води. Призупинять водопостачання в Дубове та тиск понизять у центральному та східному мікрорайонах міста. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, води не буде через ліквідацію аварії на магістральному водогоні на вулиці Козацькій. Води не буде з 10 ранку до 8 вечора. Банери «Критичний дизайн» з такою назвою відбудеться виставковий дослідницький арт-проект у Хмельницькому обласному художньому музеї. Сьогодні в 17-й годині херсонський художник Семен Храмцов представить роботи, які концентрують увагу на проблемах графічного середовища повсякденності України. Про це повідомила завідувачка науково-експозиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею Марія Фролова. Відбудеться відкриття дослідницького арт-проекту «Банери «Критичний дизайн» херсонського художника, дизайнера Семена Храмцова, що працює у різних практиках та видах сучасного мистецтва. Даний проект передбачає аналіз рефлексій дизайнерів на сучасний дизайн і зовнішню рекламу загалом. До експозиції увійде серія банерів, у яких сконцентровані усі штампи і стереотипи, які розкривають проблеми естетичного і етичного характеру. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося за півгодини.